Вибори 2019, другий тур. Оперативно протягом дня і ночі будемо відстежувати ситуацію в масштабах країни. В закордонних дільницях вибори вже тривають декілька годин. До нас в студії завітав політичний експерт і голова політради партії, яка росте знизу, «Сила людей» Олександр Солонтай. Вітаю. Да. Перша закордонна дільниця закриється за годинку. Ага, це та, яка почала, Австралія. Австралія перша, вже буде підбивати підсумки. Так, так, вже більше 1,5 мільйона українців проголосувало на виборчих дільницях в Україні, а вже от починаючи з того часового пояса піде закриття навіть виборчих дільниць. Ну, щодо там настроїв в країні кенгуру, у мене якось ніяких там проблем нема. Побоювань нема, так? А от... Щодо в українців, які живуть за кордоном, все буде добре, незалежно від того, що ми понавибираємо. Да? Але тепер от, варіант, якщо проаналізувати виборчу кампанію, бо сьогодні це тільки фіксація. Вибори тривали майже рік. Станом на сьогодні буде проєктовано все те, що було вкладено. Ну, чекай майже рік, перепрошую. Але серіали, наприклад, «Слуги народу» вийшли за кілька років до цього. І, на мою думку, це елементи передвиборчої кампанії. А з точки зору взагалі класики жанра, то вибори починаються на наступний день після їхнього завершення. І можемо сказати, що діючий президент почав президентські свої вибори щонайменше по завершенню виборів до Верховної Ради у 2014 році. Коли склалася архітектура. Да, коаліція, архітектура українська політична. Тому, насправді, вибори тривали щонайменше в активній стадії 2-3 роки. Але є про те, що і відображають вибори в момент голосування, це своєрідний така губка, кожен виборець – це така губка, яка в себе вібрала різні гасла, обіцянки, програмні засади, просто слова, просто емоції, просто враження, перекази і так далі. Це ж такий конгломерат. І в цьому випадку всі сходяться на одному спільному знаменнику. Це перші вибори, в яких взагалі не було змагання стратегій, бо за відсутності, як мінімум, спарингової стратегії. Ну, насправді, тому що в 90-х роках основна стратегія, яка була між президентськими виборами, виборами до Верховної Ради, між національними виборами, це стратегія «Україна незалежна чи не незалежна?». Угу. Тобто дискусія ж не завершилася в перший день, 1 грудня 91-го року. Дискусія продовжилась і на президентських виборах 94-го року, і потім Верховної Ради, і на виборах 99-го року, і насправді 2004 рік, помаранчева революція. Це, мабуть, був такий переломний момент, коли вже питання того, бути Україні як окремій державі чи не бути Україні як окремій державі, знялося. Але почалося другий вибір стратегії. Вони зразу ж почався в 2004 році, і потім продовжився 2010 рік і 2014 рік. Геополітика. Геополітика. Україна, при тому, що вона окрема держава, вона яка держава? Вона колоніально-союзницька, якась молодша держава Кремля, тобто як осколок імперії, колонія колишньої імперії. Білорусь 2. Ну, грубо кажучи, Казахстан 2, наприклад, чи там така напівмолдова. От, найгірший варіант – це Придністров'я, Абхазія, Осетія. Mm-hmm. От, або варіант того, що Україна – це класична європейська держава, яка була радянською, але пішла шляхом там балтійських країн, чи пішла шляхом нейтральних країн Австрії, Фінляндії, але стає частиною… От, погоджуюсь, чому тоді в нас, це би мало бути по експоненті якось зростати, якби змістово… Зараз... А ми повернулися фактично в точку 2004 року. Ми не повернулися, ми просто не пішли далі. Ми просто зупинилися в цій точці. Тобто вийшло так, що геополітичне питання знялося. Ну, по великому рахунку, ми побачили результати сукупно, навіть Бойка, Вілкула разом узяті, вони не дозволяли би, навіть якби він вийшов у другий тур, сукупний кандидат, там Бойко, Вілкул, він все одно мав би розгром у другому турі. Але він навіть у другий тур не вийшов з дуже простою технологією розкола фактично олігархами цього електорального поля. Да? Одні олігархи з Ахметовим потягнули в одну сторону, другі олігархи з Медведчуком потягнули в другу сторону. Як наслідок, в другому турі немає чіткого, ярко вираженого такого кандидата, який би міг дозволити продовжити цю дискусію. Так, треба йти на інший рівень, а на інший рівень виявилося суспільство неготовим. На інший рівень це що? Це дискусія про те, яким чином забезпечити правову державу, яким чином забезпечити безпеку в державі, яким чином забезпечити конструкцію ефективного державного управління, яке дозволяє всім активно жити, розвиватися і так далі. І вийшло, що кандидат, який мав би вийти з президентом у другий тур і мав би йому підвищити ставки,
Такого кандидата немає, він навпаки понижує ставки. Понизив до рівня шоу. Що ми бачили яскраво на... Чекай, ти вже переключаєшся зі стратегії на шоу. Форму. Я говорю про змістовну частину. Навіть зміст можна було давати в шоу формі, але тут зміста немає. Тут немає цього зміста. Дебати. Так само ж дивився, правильно? Ну, звичайно. Я дивився, ти дивився. Ми разом дивилися, там було все, крім змістової дискусії, правильно? Ну, пару таких змістовних моментів були все-таки. Та це ми нагадуємо пташок, знаєш, які насипали гору чогось, а вони знайшли три зернинки і тішаться. Але зато ці три, хоч я тішуся ними, цими трьома зернинками, тому що ці три зернинки вони об'єднували в момент. Вони об'єднували Україну і вони є червоними лініями. Угу. Тобто вони є тими червоними лініями, які дозволили прихильникам і одного, і другого кандидата мирно вийти з стадіона, по великому рахунку, не лупити один одному морди, спокійно сказати про те, що в принципі загалом. Загалом, червоні лінії обидва не хочуть переходити. От ми довго можемо дискутувати, хто в яку сторону правильно став на коліна, але обидва були на колінах. Ми можемо довго говорити, хто як помилився в словах і правильних реченнях з приводу того, щоб обозначити стосунки між Україною і Росією на даний момент. Але обидва чітко показали цю червону лінію про те, що вони обидва за соборність і суверенітет. Так. Ми можемо довго обговорювати про те, хто наскільки з військовими. Ну явно президент, який вийшов під командою військових, більше підкреслив те, що він дружить із ветеранами і так далі. І так далі. А ну тут явно чітко видно, візуально навіть, якщо виключити звук і абсолютно не прислухатися. Але обидва назвали по великому рахунку ситуацію тою ситуацією, яка є. Більше того, Зеленський навіть закинув Порошенку в дискусії з Іловайськ і Дебальцева. Тобто, насправді, оці червоні лінії, а європейський вибір теж, обидва не перейшли цю червону лінію. Добре. От в склянці Солонтая він дивиться на напівповну, а я зараз подивлюся на твою склянку напівпорожню. Тому що ти виловлюєш позитив, а я зараз хочу про небезпеку. Бо якщо дискусія не стоїть в геополітичному, принаймні в публічній площині не стоїть в геополітичному виборі, тоді чому сили проросійські реваншу настільки окрилилися на цих виборах, якщо не стоїть так питання? І друге, чи не відбуваються в нас вибори в системі в failed state? Тому що не обов'язково гратися в геополітичну постколоніальну якусь річ. Достатньо, як сказали б в Дейтоні, зробити failed state. Ну, два моменти, важливі моменти. Перше, чому в Кремлі так радуються цій ситуації? Тому що для них настільки стало важливе питання персональної помсти перед Порошенком, що вони закривають очі вже на те, що Зеленський не принесе їм того, чого їм не приніс Порошенко. Для них важливий сам символ того, що Порошенко пішов, що вони в тому числі насолодилися тим, що от бачите, оцей президент пішов. Тому тут важливо для них просто сам акт символізму. Але якщо подивитися, що взагалі росіяни відчувають по наших виборах, то головна інформаційна подія цього тижня в Росії – це вибори у нас. Вони настільки скотилися в плані так, політичному державному. Але тут вони просто відірватися не можуть. Вони дивляться трансляції, вони в всіх клубах, барах розмовляють, обговорюють про те, що у нас відбувається. Я впевнений, що цей жарт, картинка, де Путін дивиться трансляцію з дебатів, це зовсім не жарт. Я впевнений, що він передивився від початку до кінця абсолютно всі ці дебати. І тому вони вже настільки не озадачуються питанням, хто такий насправді Зеленський, бо ми ж не про Зеленського говоримо. За Зеленським стоїть Коломойський, величезна кількість людей і так далі. Вони настільки вже на це не звертають увагу, для них помста перед Порошенком дуже важлива. Тому вони так насолоджуються. А для реваншистів важливо попробувати повернутися. Не отримають вони ніякого реваншу. Чому? По тій же ж причині, по якій цей геополітичний вибір він не став в другому турі і в першому турі головним в розмові. Тому що в українському суспільстві ця червона лінія сформувалася. Будь-хто, хто попробує завертати Україну назад, навіть якщо це президент буде, немає значення, будь-хто нарветься на спротив українського суспільства, причому набагато організованіший спротив, ніж це було в часи Януковича. Тепер про фейл стейт. Добре. Ми на грані фейл стейт давно. Ми від самого початку першого року незалежності на цій грані. Саме для того, щоб не стати такою фейл стейт, ми визначилися свого часу з різними геополітичними виборами. І головне, де джерело того нашого фейл стейт. Бо часто говорять, що джерело була зовнішня політика, що коли ми були колоніальні від Москви, то ми були під загрозою того, що ми в будь-який момент можемо стати до кінця фейл стейт, або є такими. Тобто, щоб наші знову глядачі чітко розуміли, що це означає. Держава,
яка не спроможна бути самостійною незалежною державою насправді без зовнішнього кураторства, без зовнішньої підтримки. Зараз багато хто говорить, що Україна є такою державою, що не відбулася по тій причині, що ми на міжнародних кредитах. Насправді є багато країн, які мають і дружні геополітичні союзи, і є спроможними державами, і на кредитах, і є спроможними державами. Ми будемо такою напівспроможною державою до того часу, поки не виздоровить наша економіка. До того часу, поки українські громадяни не будуть тут, на місці, мати економічне відчуття, що завтра є завтрашній день, і я тут на місці заробляю, от до того часу держава буде відчуватися неспроможною. Всі так. Решта речей є похідними з цього предмета. А тепер повернімося до того. Бідність нам долати треба, щоб здобути справжню незалежність України. От у нас все є. Атрибути є, герби є, держави, угоди. Навіть армію почали ми будувати. От у нас все є необхідне. Нам потрібно ламати бідність, і тоді Україна точно перестане переживати, будемо ми незалежні завтра, чи не будемо ми незалежні завтра. Але при цьому ми маємо right here, right now. Саме зараз і саме в цьому місці. І маємо той варіант, коли ми побачили, що просто велика кількість людей, яка прийшла на перший тур з великою простирадлом 39 кандидатів, з яких реальними було, може, 5-6, так? Отримали те, що називається дауншифтинг, так? Таке пониження всього. Опускання держави, інституцій, політичного процесу, політичної дискусії, змістової дискусії, якості вибору. І, в принципі, стало між першим і другим туром при такій проблемі, що якщо ти хочеш найняти, наприклад, для своєї дитини няню, так? Ти виставляєш там певні критерії. Це і як вона з дітьми поводиться, і чи не було в неї якихось там зашкварів, там не було якісь, тобто 15-20 параметрів. Ми ж, обираючи президента Верховного Головнокомандувача, ставимо три параметри. Три стримуючі параметри. Ну, навіть вік, осідлість 10 років і знання мови. Все. То, мені здається, що ми потрапили в полапку, яку самі вибудовували. Звичайно. Українська правда назвала це президент ненависті, а Зеленський навіть сам особисто сказав при зустрічі з Порошенком публічно дебата. Він же ж відверто сказав. Він вирішив не ходити вокруг да около. Він пояснив це відверто, що це не голосування за нього. А він сказав Порошенку, я твоя проблема. Я твій результат. Тобто, він навіть сам кандидат, який потрапив в другий тур з діючим президентом, відверто президенту при всіх говорить про те, що його велика підтримка – це не результат його підтримки, а це результат негативу, який мають люди по відношенню до влади. Тобто, це фактично дзеркало. Тобто, твоєю мовою виражаючись, так попередня нянька достала, що готові на любу няньку, тільки вже не на цю. Оце. Але ж проблема того, що дійсно багато виборців сприймають це як нянька. Тобто більшість виборців, на жаль, сприймають президента до сих пір в патерналістській концепції того, що прийде якийсь великий могучий патер, дасть і зарплату вищу, заасфальтує дорогу, вирішить питання мого робочого місця, допоможе мені подолати корупцію, зробить так, щоб мені давали послуги, я не давав хабарів, на всіх рівнях, не розбираючись того, хто де що відповідальний. Але чому я все одно оптимізм і чому я впевнений, що ми це переламаємо? Та тому що це не головні вибори. Головні вибори все-таки 27 жовтня. Це вибори до Верховної Ради. Звичайно. Добре, але мені здається, все ще розігрів. Навіть сьогодні, навіть попри важливості цих виборів, попри те, що на ці вибори ходить людей більше на президентські вибори, ніж на вибори до Верховної Ради. Але давай вже займатися просвітою нашого населення. Добре. Бо ми вже нарвалися на ці граблі, що люди до кінця не розуміють, що є що головним. В людей зараз мікс. Я просто з багатьма людьми з різних соціальних прошарків, так, і навіть з сільськими мешканцями, і міськими мав можливість поговорити. І мене відчуття, що я герой оцього Майкла Щура, знаєш, люди бідкаються, а влада розводить руками. От я десь був в такій ситуації, тому що це був мікс телевізора з абсолютно совковим сталінським підходом у візії, як вирішувати питання. Каже, от був колись контроль. І оце, що важко проконтролювати і наказати, я кажу, так що, ну, приїхав, погана дорога, заарештували, розстріляли, правильно, так? Так. Ну, от реально так. Тобто, розумієш, абсолютний сталінізм і постінформаційний телевізор і мережі, так? Зібралися, і це такий вибуховий конгломерат
і логічного мислення, що я не знаю, люди бідкаються, я розвожу руками. Я не знаю, як далі. От як ти з тим даєш раду? Я відкажу, навіть громадські активісти в дискусіях публічних і відкритих піднімають питання про те, а чи не повернути частково державний контроль за місцевою владою. Громадські активісти. Я, звичайно, після цього роблю звичайну просту вправу. Інтернет, відкритий університет, забиваєте курс громадського контролю, прізвище Солонтай ставите, проходите правильних пару відео і пару тестів. Після цього заходите на сайт Інституту політичної освіти, пару книжок з громадського контролю, проходите знову пару навчань, і ви зрозумієте, що не треба вам з голови, зверху якогось Цербера з палкою. Сталіна, ви абсолютно, це, да, реально Сталіна. Ну, якогось такого гетьмана, князя, боса, президента, не знаю кого, бо насправді у вас колосальні можливості на місцях, колосального впливу на те, що є, але головне, аби ви хотіли брати на себе відповідальність. Але брати на себе відповідальність, це ж так просто не можеш ти виборами одними змінити. От, це роки, власне, роки. Що відчувається в будь-яких таких публічних чи навіть непублічних оф-рекорд дискусіях? Це постійне бажання делегувати щось. Тобто, а от хай зробить. А от ви обіцяв, хай побори, заасфальтує, вкрутить, вивезе, зремонтує і так далі. Тобто, постійна совкова делегація. Вчора вчора на зборах ОСББ від ведучого зборів почув одну правильну реакцію на одну правильну пропозицію мешканця. Mm-hmm. Мешканець дає дільну пропозицію, що треба робити. На що ведучий каже: я за, підтримую, давайте разом, ви долучайтесь, беріть на себе відповідальність. Угу. Тобто, насправді, це роки потрібно для того, щоб ми перевчились до цієї культури, що коли ми щось пропонуємо, ми готові з тим, кому ми пропонуємо, з ним разом це робити. Це не може бути просто так. А велика кількість людей готові підтримати те, що ти запропонував, але при цьому... Іди і роби, як би сказав один персонаж політичний, а я отут купив попкорн і півас. Зараз я подивлюся, як тобі це вдасться. Ну, але тепер дивися, отут є два моменти, дуже, дуже важливих моменти. А от в інших країнах, грубо кажучи, популісти або ті громадяни, які не готові брати на себе відповідальність, популісти-кандидати маю на увазі, або громадяни, які не готові брати на себе відповідальність, тільки попкорн і дивитися це на екшоу. Такі громадяни там є? Є. Давай так, поставимо питання. Вони їх таких там... приводять до влади, точно. Поставимо так питання. А їх там тож більшість, як у нас? Не знаю. Тож більшість. Да. Питання. Яким чином все-таки їм вдається вибирати на виборах час від часу ефективних менеджерів, керівників, які беруть відповідальність, роблять важкі... Бо в них працюють інституції. Точно. От і відповідь на питання. Тобто, краєугольне питання все-таки нам будувати інституції. Що Україна зробила за останні роки? От якщо подивитися, от за перші 10 років одна єдина інституція, яку Україна вибудувала, як країна навіть, не як держава, церква. Сьогодні у нас дуже, до речі, важливий християнський день, частина християнських конфесій, святкує Великодень. Я, наприклад, якщо дозволиш, вітаю батька, має сьогодні святкування, вітаю. А якщо говоримо про те, що в Україні, то це теж підготовка до наступного тижня. Наступного тижня теж вітаю всіх друзів і знайомих, хто святкує, але навіть хто не релігійний, хто не християнин, насправді це день примирення, що дуже часто день, коли подають один одному руку і забувають якісь там речі, прощають один одному, да, такий день прощення традиції негласної, народної. Але вертаючись до чому про це згадую? Та тому що насправді церква – це єдина інституція, яку Україна збудувала в 90-х роках. Наступне десятиліття що принесло? Ще одну інституцію – громадські організації. Тобто інституції, яким довіряють, більше, ніж не довіряють. Є багато хто церкві не довіряє, є багато хто громадським організаціям не довіряє. Але третє десятиліття, що принесло? Зараз воно вже скоро завершуватися буде, зараз 2019 рік. Армія як інституція, армія, які довіряють всі. І на половині території України місцеве самоврядування. На половині території України в результаті децентралізації, природнього росту громадянського суспільства, заходу громадських активістів в місцеву відповідальність, взяття відповідальності, взаємодії впливу ОСББ, будинкових комітетів, квартальних, громадських, волонтерських об'єднань, різних ініціатив, благодійних, оцього от бурління на місцевому рівні, як ми бачимо, купа територій, сільська територія, міська територія, селищна територія, напівміська, напівселищна. Ще немає такого у великих мегамістах, хоча в деяких середніх містах це вже почалося, але люди довіряють місцевому самоврядуванню. І не тільки одному конкретному, якщо десь є успішний голова, хоча це теж, звичайно, якщо є конкретний успішний голова, то це легше.
Але дуже часто немає яскравого голови, але є команда, ради, виконкому і так далі. От я думаю, зараз багато глядачів приміряють це, а як у них? І у частини кажуть, це про нас, а частина каже, нема в нас такого. Так робіть, щоб у вас таке було, бо це залежить від вас на місцях дуже багато чого залежить. Але підводимо підсумок коротенький. Інституції, які в нас появились, церковні, громадські, армійсько, це вже державні, стартували державні інституції. Армія, місцеве самоврядування, напівдержавне, напіввладне. Що нам зараз потрібно, щоб зміцнювати українську державу? Нам потрібно правоохоронні судові інституції. Тобто нам потрібно, щоб закону більше ставало. Щоб, щоб ми могли опиратися на щось. А на тут, що спиратись? Так. На закон. А отут якраз є велика проблема. Тобто ми знов вкотре побачили, що навіть почавши реформу в цій інституції, в Совковій Захарченківській міліції до поліції, ми отримали абсолютний політичний відкат в межах першого-другого туру по цій інституції. Ми просто очі не будемо закривати, як сказав би Антон Геращенко, дивлячись на портрет Авакова. Та? Можна по щелчку політичних пальців попробувати в лічені дні відкотити ситуацію до практики старих часів. І це означає, що в інституціях нема запасу міцності. Хоч я це взяв до прикладу МВС, як працювали перед першими і другими турами. Не, я не говорю про їхні службові обов'язки на вулицях, так, по правопорядку. Тут молодці, я говорю про цю політичну заангажованість. І в цьому випадку ніхто не скасовував, і вона далі демонструється, традицію України перевзуватися в польоті, поміняти тапочки і трусики, переорієнтуватися. Це роблять політичні еліти. Ті, хто не повинні це зробити, вони просто займаються зараз вичікуванням або тихим саботажем. Бачимо це в двох інституціях, в теж силових, так, прокурорських, а особливо судових. Це означає, що це все тріщить кожен раз, коли підходить день виборів. Ну, те, що Аваков перебіжав від, грубо кажучи, діючої владної коаліції до команди Зеленського, про це не оголошуючи, це його умова виживання. Було зрозуміло, що після того, що сталося, у випадку, якщо Порошенко залишається другий раз президентом, Авакову взагалі немає жодних перспектив, він це дуже сильно відчув, тому він іще перед першим туром почав переорієнтовуватися. Тоді ще було незрозуміло, хто буде в другому турі. Там тому Юля спочатку там було незрозуміло було, хто буде в другому турі, але Аваков для себе зрозумів це як для політика. Тобто це насправді політичні розборки по великому рахунку. Це треба ліквідовувати. А якщо ми говоримо про вплив цих політичних розборок на правоохоронну систему, на правоохоронні органи, на силові органи, то пора запроваджувати цивільний контроль. І цивільний контроль це полягає не тільки в тому, що політик Аваков очолює МВС, чи колишній уже Полторак військовий силовик, типа цивільний, очолює Міністерство оборони. Чи Грицак очолює Службу безпеки, і в нас не зрозуміли, і навіть законопроект не прийнятий ухвалив. Нам насправді потрібні глибинні законопроекти, які розрізають оцей прямий взаємозв'язок. Але коли я про це говорю, мені це здається, що я говорю про якусь фантастику. Знаєш чому? Тому що в українських умовах. Тому що в Україні розрізання цього зв'язку не почалося між бізнесом і політикою. А ми хочемо, щоб вже почався розрізання між політикою і професійною складовою. Яка не міняється. Тобто, насправді, це ж комплексне поняття. Да? Uh-huh. Де я бачу джерело потенціалу? Тобто, в найближчі місяці я не бачу перспектив такого оновлення. Я не бачу шансів і можливостей того, що десь підуть якісь кардинальні зміни. Я вважаю, що найближчі перспективи, де можуть відбутися якісь зміни, якісь серйозні речі, це може бути лише початок наступного року за підсумками виборів до Верховної Ради 27 жовтня. Бо це буде більше залежати вже навіть не від президента, а від коаліції у Верховній Раді і активності опозиції там. І отут є декілька, знову ж таки, підводних каменів. Та? Як люблять жартувати в соціальних мережах, а я тут вирішив щось там купити, а підводні камені, течії і всякі інші небезпеки. Та? Так в цьому випадку, добре, почну від того, що й ти згадав. Так? Вербна неділя, вона так по-українськи називається вербна, насправді вона би мала називатися пальмова, правильно? Бо коли в'їжджав в Єрусалим Ісус Христос, його осанна вітали пальмовими гілками. Пройшов рівно один тиждень між першим і другим туром в Єрусалимі, і ті самі виборці, які пальмовими гілками махали, кричали «Розіпни його». Так що популізм, він в Біблії є записаний. Правильно? Він закріплений. Природа людини за цей час не змінилася. Ми ж в цьому випадку, коли українці стикнулися з телевізором і порубаним кусочками телевізора, розміщеному в інтернет-ресурсах,
ви просто відкотилися як суспільство до періоду біблійного. Правильно? Тобто, чому в тебе такі сподівання на парламентські вибори, якщо ми відкотилися і в симпатіях громадян є партія, в якій навіть голова партії не знає хоча б 10 членів цієї партії, партія, яку держава Україна зареєструвала, яка нуль з двома нулями, яка не існує, бо ти добре знаєш таке партійне будівництво, ви будуєте партію знизу. А українські вибори готові за неї там найбільшу фракцію зробити. Це означає, що ми відкотилися десь в період між пальмою, вербною неділею і Великдень. Якщо я нагадаю, які були рейтинги президентські вересень, серпень місяць перед президентськими виборами? Хто у нас був на першому місці? Юлія Тимошенко. І так далі, і так далі. У нас був один список прохідних кандидатів на президентські вибори. А що ми отримали 31 березня? Ми отримали результат кампанії. Якщо ми подивимося на рейтинги 2014 року, які одні політичні партії були за півроку до виборів у Верховній Раді, які потім навіть не пробували. Ну, взагалі фракцій таких не було. Я впевнений, що це соціологічне опитування про рейтинги політичних партій важливо читати лише в одній складовій. От там внизу. Яка твоя партія? 45% – жодна із них. От на цьому, тому я наповнений оптимізмом. Тому що я впевнений, що про існування таких політиків, як я, як сила людей, як взагалі політиків, які йдуть знизу, які спілкуються з людьми, які не ходять перед олігархами з протягнутою рукою, дай грошей, а потім з такого барського плеча роздають людям гроші і так далі. Я впевнений, що ми востребовані, ми потрібні, на нас є попит. Попит на інше, на справжнє. Питання того, наскільки це можливо за такий період часу донести, розповісти особливо людям. Особливо через літо. Да, розказати і так далі. Особливо і так далі. Через ці соціальні мережі, так. Гаджети. Вони роблять свою вже справу. Вже я впевнений, що навіть тебе зараз не менше людей подивиться в інтернеті, чим подивиться через телевізійний, через звичайний телеящик. Це реальність, так. Да, тому я впевнений, що в нас з'явилися всі можливості для того, щоб достукатися. Бо запит є. Запит є. Але є один момент. Запит також завжди. За всю історію існування людства запит завжди був на розум. Так? Бо не даремно кажуть, що якщо Бог хоче покарати, то відбирає розум. За що нас покарали? Ну, ми самі себе покарали. О! Ми самі себе покарали. Якщо чесно, нас ніхто не покарав. Ми не можемо сказати, що українські вибори хтось десь збоку нав'язав. Це не так, як вибори в ДНР, ЛНР проходять. В Москві нарисували результат, а там реалізували. Чи десь там в Москві, в Криму. Ну, ми, слава Богу, на неокупованій території. І нас ніхто не змушує сьогодні кидати бюлетень так чи інакше. Ми якщо правильно робимо, то ми це робимо самі. Якщо ми помиляємося, то ми це знову ж таки робимо самі. Якщо ми руйнуємо українську державу, то ми це теж робимо 90% самі. Роман, це от правда, ми з тобою, це я правда. Роман, це правда, але давай заспокоїмо українських все-таки виборців, хоча б трошечки, можливо, частині людей це буде аргументом. Так. От молодшим не буде, бо вони народилися в незалежній Україні, вони не зрозуміють, про що ми з вами говоримо. Але одну важливу річ, бо ми точно з тобою пам'ятаємо цю річ. Ми Кравчука пережили. Ми Кучму пережили. Набагато жорстокіші, набагато складніші часи, коли від того, кого виберуть президентом, ще не приватизована економіка, не сформована приватна власність, 2-3 телеканали УТ1, УТ2 і культурний канал в руках весь інформаційний простір державного телебачення. Ми вибираємо президента в державі, в якій все ще було радянське. Державу так от хитає. Питання того, чи буде завтра незалежність чи ні, суперактуальне. Ми одним днем незалежними стали, другими в СНД вступаємо. Нам одним угоду про співпрацю з Європейським Союзом пропонують, а ми інтегруємося на газову голку і на газову трубу сідаємо в 90-х роках. Тут олігархія народжується, ми її поощряємо, а не руйнуємо від самого початку, щоб малий середній бізнес. Це 90-ті роки. Ми це пережили. Ми любу заразу переживемо. Кого би ми не вибрали, вибач, сьогодні президентом. Один олігархічний вибір, другий олігархічний вибір. Більш компромісний так, менш компромісний так. Я розумію всі емоції, якими ми вібралися, як губка, і всі емоціонуємо. Але вибори 21 квітня завершаться, а життя українське і українська держава точно не завершиться. На крайняк скажу таке порівняння. Дуже часто кажуть, так ти хочеш сказати, що ми Януковича пережили, але ти подивись, якими втратами, якою стороною. Мені здається, треба на це інакше подивитися. При Януковичі Москва і Кремль контролювали всю територію України.
Після того, як українці вигнали Януковича, вони більшість території України звільнили від колоніального статусу Але Росії. При цьому вони чимало мізків контролюють, в тому числі і в молодого покоління. Незалежно від того, де вони знаходяться, так. На окупованій чи не на окупованій так, території. Тому що ми говоримо про так званий контентний спосіб НЛП, контролю через ті самі соцмережі, через YouTube, через субкультурний продукт, всякі інші речі. Тому просто небезпеки апгрейднулися, впливи теж стали більш технологічними. Але дивися, держава нікуди не зникне за будь-яких обставин, просто залежить швидкість її розвитку держави. Не стоїть питання зараз так, що насправді, якщо глибинно стоїть питання, от українська держава може занепасти, чи українська угода про Європейський Союз, про асоціацію з Європейським Союзом може бути відмінена, зникнута? Так ризики не стоять насправді. Ризики стоять інакше. Ми будемо її виконувати швидко, якісно? Чому будемо гальмувати десятиліттями? Так питання стоїть. Ми будемо нові квоти мати, ми знову будемо на європейський ринок виходити з новими товарами, з новою якістю. Чи ми знову будемо ще більше людей відпускати і втрачати населення України працездатне, те, яке могло би працювати тут, а воно уїжджає, забирає сім'ї туди. Питання не стоїть так. Зникне взагалі атрибутика української держави і взагалі зникне незалежність. Ні, стоїть питання, ми тут будемо мати закон і право. Чи ми відкладемо реформу правоохоронних органів ще на пару років? Отак дискусія стоїть. Навіть то саме натовське питання стоїть. Один кандидат каже, я НАТО, і другий кандидат каже за НАТО. А дискусія не так стоїть, НАТО чи не НАТО. Дискусія стоїть так, ми в найближчі роки виконаємо план реформування армії так, щоб ми могли отримати ще більшу співпрацю з НАТО і колись в перспективі виходити на ще більше поглиблення стосунків. Чи ми будемо говорити да-да-да-да-да, а насправді нічого робитися не буде? Сашко, дивіться, просто інтеграція в євроатлантичний в безпековий простір, вона ж не просто тільки з армією. Це ж велика низка реформ. Ну, я ж тому і почав з економічних квот. Так, я ж маю на увазі, що це велика низка. Але в нас, коли виникає питання будь-що міняти, то бажання низового підтримки реформ зразу пропадає. І єдиними гарантіями стають донори, тобто ті, які позичають пільгові кошти, вони їх кажуть, ми вже замахалися дивитися, як ви їх розтринкуєте або крадете. Тому ми їх даємо, але під конкретно зроблені реформи. Ми все одно є країна, Порошенко який... був заручником цієї ситуації, і якщо зараз переберуть Порошенка другий раз, він буде знову заручником цієї ситуації. Якщо Зеленського виберуть, він зразу ж буде заручником цієї ситуації. Тим більше, що до нього підвищені ще й очікування, бо він ще й не був ніколи ніде ні на жодних тому посадах. Ця схема, вона не про політиків. Ця зараз про суспільство. Схема, це про суспільство. Да. Це про суспільство. Про те, що ви... Ситуація виглядає так. Ми все одно забагато очікуємо від влади. Ми все одно не маємо до кінця розуміння, що влада може, що ні. Ми все одно сподіваємося на якусь, ну якщо не на манну небесну і не на дощ золотий і золотих монет, то все одно сподіваємося на те, що кинувши бюлетень, ми зробили якийсь такий великий героїчний вчинок відповідальності, що на цьому всьому, не всі, у нас багато вже свідомих громадян, вже багато це розуміють, але все одно дуже, мільйони, велика кількість людей все одно цього до кінця не розуміють. І вони, знаєш, я за тебе голосував. Тобто, ну оце... Ну просто в усьому должен. Ну тобто, це реальна проблема, її неможливо виправити в найближчі роки. Всі представники влади стають заручниками цієї проблеми, і просто тут потрібно розуміти, що чим відрізняються ідеологічні політики від ідеологічних політиків. Ідеологічні політики не звертають на це уваги, вони знають, наша задача робити перетворення, зміни, яка би тобі ціна, сьогодні ти популярний, завтра ти непопулярний, завтра ти знову популярний, після того ти непопулярний, ти тримаєш свою ідеологічну лінію. Ти витримуєш те, що ти хочеш. Не ідеологічні політики набирають, міняють свої вектори, набирають такого негатива, що потім просто вилітають. Ну, на цій ноті ми мусимо спинитися в рамках нашого марафону. Через декілька хвилин наші колеги із новинами в рамках Дня виборів в масштабах країни. Хочу подякувати Олександру Салантаю, голові політради «Сили людей» і політичному експерту. Ми з вами після новин продовжимо.